Лісовський зараз подає до штрафного майданчика. Зараз подача до штрафного майданчика, тут небезпечно, Ринчак. Одразу п'ятеро гравців, щось можна організувати. Подача у центр карної зони. Ну і це тепер абсолютно нова, трошки омолоджена команда, але давайте дивимося за атакою Звягеля. Тягне м'яч Андрущенко. Розіграш штрафного від Звягеля. Не все ідеально вийшло, але все-таки довів цей момент до удару Морговський. Підтримуйте трансляції вподобайкою, натискайте дзвіночок біля назви каналу на YouTube, аби стежити за змаганнями і отримувати сповіщення про нові трансляції та спецпроєктор. Словом, долучайтеся до каналу PFL, зараз долучилися до ударів по воротах. Валерій скидав нуля Устаєва, але арбітр не зафіксував фол, тепер виходить на Вендела голкіпер. Ух, яка втрата у Звягеля. І пенальті у ворота Звягеля на 25-й хвилині. Хапається за голову Нікіта Петрук. Схоже, що саме він сфолив там в епізоді. До кінця намагався поборотися. І Назар Волошин проти Антона Яшкова. І ледь не тягне Антон Яшков цей м'яч. Однак все-таки не тягне. І Кудрівка відкриває рахунок у матчі. 25-та хвилина, 0-1. Подача до штрафного майданчика, підрізається м'яч на дальню стійку, однак не встигає туди Валерій Скидан. Лучка розвертається на правому фланзі. Віднайшов момент для подачі, скидка на Морговського. Морговський, потрібно когось з партнерів знайти. Вовтузяться з м'ячем гравці обох команд і все-таки він летить на аут. Подача, досить таки непогана подача, тут намагалися ж заштовхати гравці Кудрівки м'яч у ворота. Йде вперед Томанзото, намагається пробити. Подача в район ближньої стійки, тут можна переправляти м'яч у ворота. Андрущенко з м'ячем, Андрущенко вривається у карну зону. Яшков на суперника виносить цей м'яч. Лігустає, пробиває повз дальній кут. Андрущенко. Є в центрі партнери. Морговський отримує м'яч, намагається пробити. Пробиває в ближній кут. Подача. Вибивають м'яч, однак на підбиранні Льюіс з льоту намагався пробити. Не влучає він у ворота, друзі. Перший тайм матчу завершується 0-1. На правому фланзі м'яч. Песенко. Морговський. Морговський вже справа грає. Відкочує він на Песенка. Песенко пробиває. Ну, незважаючи на те, що Кудрівка веде в рахунку. І, можна сказати, гідно проводить ці перші 57 майже хвилин матчу. Зараз нервові клітини спалюються у Василя Баранова та його тренерського штабу. Прострілює, намагався підправити м'яч у ворота Вендел. Можливо, Кисленко десь свій шанс підстереже. Дальня стійка, удар. Хто ж завидавав цього удару? Вадим Лучка. Через воротаря та захисників будують свою атаку гравці Кудрівки. Одна з тих хвилин, в яких володіє м'ячем саме Кудрівка. Зараз тут можна пробивати і пробиває. Тут кош працюють, намагається паси з просуванням вперед давати. Яка помилка від Писенка. Втрата м'яча. Контратака, Алігустаєв. Пробіг все-таки повз Яшкова, але до кінця у цьому епізоді попрацював Писенко. Дача на дальній кут вратарського майданчика. Приймає тут м'яч Євтушенко. Цього разу в ногах у нього забирає м'яч Яшков. Непогана атака у Кудрівки. Простріл і страхує Яшкова Валерій Скидан. Андрущенко. Андрущенко, м'яка подача. Тут вистрибує Кисленко, однак пробиває головою повз ворота. А давайте подивимося, що зроблять
Морговський або Борель. Морговський подає. Ну і не дотягується тут до м'яча ніхто зі Звягелян. Морговський та Андрущенко найбільше виконують кутових. Ще одна подача, тут бореться за м'яч Кисленко. Кисленко! Але стільки перед ним суперників, що просто не пробити цю стіну. І Кисленків виривається тут, дивіться, як... Хто це був? Що там наш? Червона картка. Для Бореля Томандото. Планувати? Непогано пробиває так у площину воріт, однак Яшков забирає цей м'яч. Ну що ж, друзі, драма останніх хвилин у нас, на нас чекає. Морговський намагається прорватися у штрафний майданчик, розкачати опонента, виконує простріл. Тут сигналізується, що своєму захиснику в руку влучив хтось із гравців Кудрівки. Євтушенко! Ох, його вивели на непогану позицію у штрафному майданчику. Є перехоплення від Несторова, йде він вперед. Ось по-ветеранськи. Ні, це Пасенко, перепрошую. Йде передача на Березко. Березко накрутити намагається суперників. Пасенко біля штрафного майданчика подає. Пробиває Андрій Некторов, це 1-1. Вже Кудрівка несеться, команда в більшості, команда щойно тільки вигравала в рахунку, пробиває у ближній кут, кутовий для гравців Кудрівки. Тут були там надання допомоги голкіперу, ще щось додасть. Відкочують м'яч, удар по воротах від Фесенка, відбивається Кудрівка. І тут Кудрівка все-таки рятується, його вже майже немає. Останні піщинки з цього піщаного годинника висипаються. Ще одна подача. Скидка. Березка разом з воротарем і захисником перекидає і ворота. Кидання за боковою, прямісінько карний майданчик. Звягеляни на м'ячі, однак на підбиранні. Ну і звучить фінальний свисток у нашому матчі, друзі. 1-1.